Друзі, ми ще знаходимося на так званій прес-конференції, на якій нам закрили рота всім і, по суті, не дали не задати запитань. От, напроти мене якраз відвідав цю прес-конференцію цих зашкварних ганебних корупційних чиновників та їх активістів. Це Олександр Дуброва, директор саме X-Park, який знаходиться в парку Муромець. От, людина узнала про прес-конференції, почула ці маніпуляції, які там звинувачення, які там ця активіст Моріна в соцмережах розповсюджувала. І ось Олександр прийшов задати якісь декілька питань та розповісти, ну, що що дійсно відбувається в X-парку. Саша, у мене до тебе одне питання. Ти виступив? Ні, дуже шкода, що мені так і не вдалося виступити і задати питання. Пан Яворівський, коли побачив, я хочу задати йому питання, бігом закінчив прес-конференцію і втік. О, так дуже хідливо котеня. Моє питання заключалося в наступному. Я хотів донести інформацію, спростувати ту інформацію, яку там озвучена була. Ми дійсно займаємося розвитком спорту. Всі люди знають, чим ми займаємося. Скільки у нас видів спорту? За ці роки ми вже більше 100 видів спорту реалізували. 10 дитячих спортивних шкіл та таборів працюють у нас. Останні 5 років активно займаюся реабілітацією військових поранених. От. І незважаючи на все це, нашу соціальну функцію, яку ми виконували, пан Яворівський і з панною Бариновою, коли вони стали, зайняли свої посади, запропонували нам сплачувати 600 тисяч гривень на рік за невтручання в реалізацію нашого проєкту. От я хотів запитати це питання його, і якщо він це буде заперечувати, попросити його це зробити під поліграф. Друзі, в общем, ви зрозуміли, тобто зараз саме прикольно, що зашкварені чиновники, використовуючи активіста Анабеллу Моріну, я, до речі, дякую їй за почайну, але зараз я публічно заявляю, що ця активістка напроч зашкварилася. От, дійшли до того, що вони прийшли в Укрінформ вести якусь свою гру. От, відмазуватися, намагатися поновитися на своїх робочих місцях, але це все робиться за рахунок спорту, за рахунок, по суті, громадських організацій. Тобто в них зараз всі винні, в них зараз всі погані, і Кличко буде поганий, і КМДА погане, тільки тому, що вони звільнені з роботи за те, що вони її не виконували і просто-напросто втікли. Так що, друзі, далі буде, я це розслідування беру під себе і просто буду вкатувати під асфальт, показувати усі факти і усі ці зашквари по кожному з цих чиновників та оцих активістів, які сьогодні прийшли, не дали нам виступити, не дали нам висказатись. Тобто вони зробили свій концерт і швиденько просто-напросто втікли звідси. Всім пока, дякую. Дякую.